До Дня Збройних Сил України вперше після звільнення Херсона погасили нову поштову марку. Брили енергетики і величезного позитиву. Військовий капелан Андрій Калита про військових, які боронять Україну. Зброя перемоги – так називається нова марка, випущена Укрпоштою. Її підготували до Дня Збройних Сил України. Це вдячність воїнам за стійкість, міць та відвагу. На цих кадрах – урочиста мить погашення марки у Херсоні. Участь у погашенні бере військовослужбовець 57-ї окремої бригади Сергій Скалібох. Він – херсонець. Говорить, відчуває подвійну гордість. Гордість за наші Збройні Сили. Це ті хлопці, які віддають своє життя там, визволяючи нашу землю від орків. Гордість за своє місто, яке 9 місяців пробуло в окупації і вистояли. Ми їх визволили. Це перше погашення марки у відділенні Укрпошти у Херсоні після визволення, розповідає директорка філії Тетяна Морозова. Подія знакова, адже марка випущена невеликим тиражем – лише у 200 тисяч примірників. Її автори – художники графіки Сергій та Олександр Харуки. Автор – брати Харунжі, які співпрацюють з Укрпоштою дуже давно. І в 2018 році їхня марка «Камахи України» вибрала найвищу філателістичну нагороду в світі. Ольга Майгур приїхала з Миколаєва на погашення марки. Її дитина займається філателістикою. Військові марки в колекції вже мають. З початку війни перша марка, яка була, це воєнний корабль. Потім йому вийшла вже друга, коли вже все, воєнний корабль, все, так вони називаються, тракторні війська, збройні сили, тобто, ну, всі, у нас всі марки є. Марка не продається в роздріб, лише аркушем. Його вартість – 90 гривень. Повний набір коштує – 211 гривень. У ньому не лише аркуш з марками, розповідає директорка філії «Укрпошти» Тетяна Морозова. Буде і конверт першого дня, і лист спецпогашення, якраз щоб він був з штемпелем, то його потрібно наклеїти на цю частину. В нього можна вкласти також аркуш марок, немаркований конверт і зброю. 18 гривень від вартості кожного аркушу марок – це благодійний внесок для допомоги Збройним силам України. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Настоятель Херсонського храму Святої Олександри Православної Церкви України Андрій Калита допомагає українським військовим із 2014 року. Священик був учасником Революції Гідності, служить військовим капеланом і займається волонтерською діяльністю. За словами отця Андрія, повномасштабне вторгнення вимагало рішення – бути пасивним спостерігачем чи проявити активну позицію. Ми допомагали всім, були всюди, де ми могли доїхати. Могли спілкуватися, порушували капеланство і волонтерство. Ми якісь і духовні питання такі хлопцям допомагали, і провозили і автомобілі, і легкові автомобілі, і дві грузових автомобілі ми зібрали, кошти купили, і аптечки, всього дуже багато. І для нашої розвідки ми купляли дрони. Андрій Калита говорить, своїм завданням бачить духовну підтримку українських воїнів. Найважче на війні – бачити смерть людини, якій ти дав бажану надію на життя, розповідає священнослужитель. Після того, коли ти пообіцяв, що ти довезеш, і коли ти пообіцяв, що людина буде жити, вона помирає, і відчуваєш себе якимось таким брехуном. І це є важко. А так, хлопці наші, вони наскільки позитивні, скільки в них добре. І чесно скажу, що іноді вони нас вчать. Так, вони втомлені, вони такі виснажені, але коли з ними спілкуєшся, ти відчуваєш, наскільки наші українські воїни – це глиби енергетики, глиби розуму, глиби просто такого величезного позитиву, і ти просто ними захоплюєшся. Після звільнення Херсона довелось кілька днів зачекати, хоча дуже хотілося зразу повернутися до своїх вірян. Я скільки спілкувався, я вражений мужністю тих людей, які тут були, тому що скількох здавали, зраджували сусіди, знайомі за
якусь ту таку позицію патріотичну зраджували. І це жахливо. Капелан Андрій Калита продовжує свою волонтерську діяльність. Зокрема, триває онлайн-аукціон із продажу решток ракет, які розмалювали херсонські художниці. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.